Одеська промисловість гідна розвитку. Представники політичної сили «Опозиційна платформа за життя» відвідали одне з найбільших промислових підприємств не тільки в Одесі, а й у всій Україні – «Вугледравліка». За останні роки завод перестав бути настільки затребуваним. Значне скорочення виробництва, втрата зв'язків з багатьма постачальниками і споживачами. У 70-ті роки в колективі значилося понад 3 тисячі людей. Сьогодні на заводі працює близько 100 фахівців. Але, незважаючи на це, підприємство продовжує виконувати всі види механічної обробки, хоч замовлень в Україні з кожним днем стає все менше. Це лишній примір того, що треба міняти економічну політику держави в цілому. Що стосується мене, як кандидата в міського голови нашої команди, ми вважаємо, що потрібно повернутися до міської влади, до підтримки промисловості. Льготи потрібно предоставляти іменно промисловим підприємствам, які створюють робочі місця, які дають можливість збільшувати поступлення в бюджети всіх рівнів. Підприємство «Вугледравліка» працює на ринку з кінця 60-х. Продукція, виготовлена на заводі, була затребувана не тільки на території країн-сусідів, а й на європейському ринку. Підприємство випускає комплектуючі вироби об'ємного гідроприводу, розподільники, мотори та насоси, як нам пояснило керівництво заводу. Згодом велика кількість обладнання застаріла, але своїми силами виробники вдосконалили технологічні процеси, які дозволили забезпечити гнучкість виробництва. Завод випускає продукцію відносно до ціни та якості. Проте багато в чому поступається закордонним виробникам. Останні роки все менше і менше стало заводу заказів, а особливо останні 5 років, ну, в Україні, к сожалению, позакривались всі заводи, залишився тільки Харківський тракторний завод, випуск якого сократився в десятки разів. І вся наша продукція, ми вимушені продавати її в основному – Росія, Білорусія, немного Казахстан. Ну і от ця от продукція сьогодні, її все менше і менше заказів, і все тяжелее і тяжелее працювати на заводі. Сьогодні ніхто не готовить спеціалістів, ніхто не готовить на кадри, нет научно-технических институтов. Ми в крайнем случае можемо тільки делать, ну, копировать то, что выпущено на Западе. А Запад, мы объездили много стран Европы, пытались предложить свою продукцию. К сожалению, на Западе ее не берут. Фахівці підприємства працюють на заводі вже багато років і досконально знають всі етапи виробництва. Ті, хто свого часу прийшов сюди ще студентами, до сих пір старанно трудяться біля верстатів. Наша политическая сила, оппозиционная платформа «За жизнь» представлена и в Верховном Совете, и в городском, и в областном, и во всех советах разного уровня, которая действительно имеет команду профессионалов и будет отстаивать интересы промышленников, интересы рабочих, которые работают на этих заводах, которые являются градообразующими для нашего города, после которого формируется бюджет, и мы можем развивать различную инфраструктуру, в том числе социальную. Я поступал в Одесский политехнический университет на факультет экономика управления машиностроением. По идее, должен был быть распределен на подобное предприятие, возможно, на стройгидравлику. Но к моменту, когда я заканчивал вуз в 1994 году, к сожалению, наша промышленность была уже совсем не там, где она была в 1989, и большинство предприятий были фактически остановлены. То, что ваше предприятие работает, это честь и хвала вашему руководству и вам. Молодіжне крило партії «Опозиційна платформа за життя» також залишилося під враженням від масштабів виробництва. Проте хотілося б відродити ті потужності, якими колись славилося підприємство. Що мене сьогодні поразило, дійсно, в стінах крупнішого підприємства, це відсутствие моїх ровесників, собственно, да, людей, які випускаються по цим же спеціальностям, которые являются уже молодыми специалистами, но так же, как вот я в своей отрасли юриспруденции, да, также машиностроение, они не могут найти работу. Желание нужно поощрять. Нужно давать для начала предложение, чтобы молодое поколение видело, что ему может предложить государство, куда ему вкладывать свои налоги, как ему отработать свое образование. Нужно поддерживать в том числе какие-то программы, связующие такие крупные предприятия и государственные вузы, которые выпускают таких специалистов. При поддержке таких программ владельцы, основатели, руководители предприятий имеют возможность брать на работу таких сотрудников, брать молодых специалистов и, соответственно, обучать их. Саме реіндустріалізація промислових підприємств зможе забезпечити місту гідний економічний розвиток в найкоротші терміни, впевнений лідер одеської організації «Політсили». Рівних одеській «Вугледравліці», що виробляють в Україні аналогічну продукцію, немає. Чому знищується українська промисловість? Тому що Європа нам
не дает возможности продавать свою продукцию туда. С одной стороны, может быть, она там не сильно нужна, но с другой стороны, и квоты нам никто не дает. Українське виробництво на сьогоднішній день знаходиться в досить плачевному стані. Більшість заводів буквально самостійно тягнуть на собі промислову галузь цілої країни. Вітчизняних виробників, які виготовляють комбайни, автокрани та іншу важку техніку, фактично не залишилося. В Україні основним споживачем виробів заводу є Харківський тракторний завод, а решта продукції йде на експорт. І навіть зважаючи на те, що при порівняно однаковій потужності заводів Харкова, Мінська, Санкт-Петербурга та інших великих підприємств, масштабу виробництва залишають бажати кращого. Аби повернути колишню могутність і славу українській промисловості, знадобиться чимало часу. Але тільки під правильним і чуйним керівництвом процес відновлення набере нових обертів.